Для майстрині цей дім є макетом будинку її мрії. У ньому ростуть живі рослини, є керамічний фонтан та басейн. У 7 кімнатах – меблі, техніка та предмети побуту. В конструкції будинку, розповідає глядачам Юрія Арістова-Ковалевська, понад 30 метрів дротів. Глядачам на відео показує етапи його створення. Направляющие, которые у вас у всех в шкафчиках стоят, да, вот там комоды есть, да, вот, вот так вот оно выглядит, ну и окна вот, на магнитах, оно все снимается, разбирается для транспортировки, я это все продумала. В будиночку є пральна машинка. Її аналогів в мініатюрі, каже авторка, немає в світі. До того ж, двоповерховий дім з освітленням на даху є сонячна панель. У створенні допомагали друзі. Більше 30 людей приймало участь у цьому проєкті. Ось кожен зробив якусь свій внесок до цього проєкту. Бо, наприклад, там кераміку я не вмію робити, а там була потрібна багато кераміки. Наприклад, світло я теж не вмію робити, паяти там. І в мене є людина окрема, яка займається суто електрикою, яка розробляє ці мікросхеми, мікроплати. Будинок мрії викликав інтерес у дітей, які прийшли на презентацію. Враженнями ділиться 9-річний Михайло Олейніков. Мені все понравилось. Мені все сподобалось. Ось сам цей проект сподобався. Мене дуже вразили дрібні деталі. Вони дуже маленькі, враховуючи, що їх важко збирати. Мене це вразило найбільше. Мене б не здивувало, якщо б над ним працювали 4 роки. Ми у великому захваті. Дівчина, яка зробила цей будинок, ну це просто захват. Нема слів. Це ж скільки праці, скільки сил. Ми вдячні, що є такі люди, такі розумні люди, тому що тут треба дуже багато розуму це все прорахувати. Двоповерховий будиночок показуватимуть всім охочим до п'ятниці з 9 до 6 в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини.